Хто на каналі Тарас Мичуга? О, все, запис почата, говори. Все. Друзі, всім привіт, ви на каналі Тарас Мельчаковський. І ми сьогодні представляємо унікальну дівчину. Ви вже і так знаєте, але ви не знаєте, що вона вивчила мою нову пісню. Ну, як нову, патріотичну маю на увазі. Пісню «Україна кличе» вона вивчила дівчина з Казахстану Віолета Грибашова під ніком Жаним. І тому псевдонімом. І тому ми починаємо. Ну ж бо, хлопці, вставайте з диванів, досить слухати брехню з блакитних екранів, ховатись за маму, жінку чи сестру, думати, гадати, коли заберуть. Україна кличе, тут твоя сім'я, Україна просить, тут твоя земля. Так що ти до строю швидше вставай, разом з нами перемагай. Туж бо, хлопці, ви козаки, справжні мужчини, чоловіки. Досить боятись, вагатися, досить швидше рушай, бо ворог підходить. Україна кличе, тут твоя земля. Україна просить, тут твоя сім'я, так що ти до строю швидше вставай, разом із нами перемагай. Україна кличе, тут твоя земля, Україна просить, тут твоя сім'я, так що ти до строю швидше вставай, разом з нами перемагай, разом з нами перемагай. Слава Україні! Героям слава! Все.